Детальніше якраз і будемо розпочинати нашу годину, і в ній мені допомагати буде розбиратися у всіх важливих темах Михайло Непрам, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Пане Михайле, вітаю. Вітаю, Андрій. Зерно, яке фактично мало б, знаєте, об'єднувати країни, раптом виявилося фактором, який ледве не посварив нас з нашими союзниками. Таке буває. І там не тільки зерно, там ще є яйця, там ще є м'ясо, там ще є інше сільськогосподарське збіжжя. Знаєте, я от дуже уважно слідкую за цією ситуацією. По-перше, хотів би сказати, поки ми з вами розпочали програму, я вас вітаю, вже 14 годин і 3 хвилини, як іде транзит українського зерна через Польщу. Так. А Сольський віддавав сьогодні інтерв'ю, треба віддати належне нашим дипломатам і нашим Міністерству сільського господарства. Вони домовилися і з 0 годин, 0 хвилин, в ніч із четверга на п'ятницю Польща відновила транзит українського зерна. Це для нас дуже хороший сигнал, тому що в першу чергу, коли говорили рік назад і коли нам давали пільговий режим, то не йшла мова про експорт якраз в ці країни, а йшла мова про те, що через ці країни по тим традиційним ринкам, де чекають наше зерно. Це Північна Африка, Близький Середній Схід. Потім з'явилася спокуса продати зерно в тих країнах, які є. Ну, давайте поточнювати, у кого з'явилася спокуса? Ну, є завжди якісь люди, які в цьому зацікавлені. Якщо ми згадуємо вже про те, що Польща, ми їй дуже дякуємо за те, що вона допомогла нам наше зерно вивозити з наших складів, розуміючи, що порти заблоковані, ми за це дякуємо Польщі, ми дякуємо всім нашим партнерам. Але тим часом якісь бізнесмени, які займалися транзитом, вони чомусь вирішили оце зерно трошки залишити на території умовно Польщі. Це польські бізнесмени, це наші українські бізнесмени. Хто це трейдери? Андрій, 200 років назад Карл Маркс написав знамениту фразу, яку я люблю цитувати. Що при можливості, ну там вона довга, в залежності від рівня прибутку, але як він написав, що при можливості отримати 100% прибуток, нема такого злочину, на який не піде капіталіст, щоб його отримати. Звичайно, що нічого не змінилося. Людська натура не міняється. Коли є можливість заробити, одна справа – вести через Польщу, перевалку Гданську, Гдині, далі пішли через всю Європу, а не через Чорне море. Довше, складніше, дорожче. Звичайно, що у нас є дуже тісні бізнесові контакти між українським і польським бізнесом. Звичайно, що зернотрейдери і наші продавці мають контакти, мають своїх колег, які рано чи пізно сказали, а чого ви возите туди? Давайте продайте, ми вас тут купимо. Дайте нормальну ціну. Дайте, дайте. Український зернотрейдер порахував свої затрати, які він веде через Польщу, перевалка Балтійському порту, і треба обігнути всю Європу. Це дорожче, ніж здати знижку 30 чи 50% до на тоні і продати полякам. Поляки купили. Ну, то хто це винен тоді? Наші винні, поляки винні? Ну, тому що потім перед візитом президента України Володимира Зеленського польські фермери починають мітингувати, і це таке враження, що це Україна винна в цій ситуації. До певної міри так. Ну, як так? А от дивіться, є польський фермер, який взяв кредит, посіяв зерно, да, посіяв зерно, виростив урожай, восени хоче його продати, а його не купують. Або купують і кажуть, скидай ціну. І він розуміє, що він повинен продати нижче собівартості. Чому? Тому що з'явилося українське зерно. Тому що знайшли два бізнеси, які вирішили на цьому заробити. Тому тут ви абсолютно правильно почали свій виступ з того, що не треба звинувачувати цьому поляків. Тут є бажання і одної, і другої сторони, недопрацювання одної, і другої сторони, коли не встановили жорсткий режим контролю за транзитом. Ну, по факту, це зерно взагалі не мало потрапити на внутрішній польський ринок. По великому рахунку, так. От, я ще раз кажу, винна і одна, і інша. Чого пішов відставку міністр сільського господарства? Тому що, безумовно, питання виявилося політизованим. У Польщі восени вибори. І опозиція, звісно, що скористалася таким моментом для того, щоб звинувачити діючу владу перед виборами, що вона не здатна врегулювати це питання. І це, знаєте, я кажу, українська карта. Я кажу, ви зараз, колеги, нам треба бути готовим до того, що українська карта буде розігруватися в інших країнах. Чого з'явилося? Словаччина, Угорщина, так. Болгарія, Румунія.
Румунія, Чехія. Але кожна країна використовує, ця карта розігрується по-іншому. Угорщині зрозуміло чого, хоча вона не є стратегічно для нас важливою, там немає портів, там немає можливості транзиту, там було власне споживання. Так. Якщо ми говоримо Болгарію або Румунію, Чехія взагалі заявила, що вона не буде робити ніяких упереджувальних заходів по транзиту. А Угорщина використала, тому що є дискусії, є проблеми в Орбана із Європейською комісією, і він тепер каже, а ми постраждали, дайте нам додаткові гроші. Ну, як завжди, і Україна винна. Ну, тобто Угорщина – це найкраща стратегія. Так, як ви знаєте, до них відношення Угорщини до України, яку, я це називаю, як у свекрухи до нелюбимої невістки. Ну, так. Ми є, нам діватися нікуди, але воно, з одної сторони, змушені з нами миритися, і з іншої сторони, пробують використати цю карту. А взагалі, якщо говорити стратегічно, знаєте, тут є два таких основних моментів, на які варто звернути увагу. Перше, треба розуміти про те, що нам зробили велику поступку рік назад, коли в нас була критична ситуація. Безумовно. І ми за це вдячні і європейцям, і вдячні нашим сусідам. Але з іншої сторони, треба розуміти, що аграрний ринок в Європейському Союзі – це один із найбільш делікатних, найбільш чутливих і найбільш зарегульованих ринків. І коли нам відкрили, і ми отримали, то хтось цього втратив. Не буває такого. Якщо в одному місці з'явилося, то в іншому місці це забрали. Тому Європейська комісія зараз є, має можливість компенсувати втрати тим самим польським фермерам і іншим фермерам. Так, так. Але ми повинні розуміти, що рано чи пізно це закінчиться, і нам далі треба бути, жити в умовах жорсткого європейського ринку. І жити і пристосовуватись до цього. Пане Михайло, але ця ситуація, вона вскрила ще одну проблему. Ну, точніше, навіть не проблему вскрила, а вскрила певну брехню, певний міф навколо українського зерна. Про що йдеться? Ви точно про це знаєте, тому що ви цим займаєтеся дуже давно. Згадайте, як ще років 10 тому казали про українське зерно. Українське зерно поганої якості. Це фуражне зерно, яке нікому не потрібно. І тут раптом виявляється, як каже пан Микола Сольський, що українське зерно такої якості, що саме його беруть і змішують з польським зерном, таким чином піднімаючи якість всього товару. Тобто, так якою якістю у нас зерно? Більш того, якщо у нас була погана якість, хіба ми змогли би, ну, скажімо так, конкурувати на внутрішньому ринку польському? І навіть якщо демпінгувати ціною, якщо була погана якість, хіба б його купляли? У нас різне зерно. У нас є різне зерно. Є зерно класу першого-другого. Це коли кажуть, чого італійці їдять макарони? І не поправляються, да? Тому що коли із твердих сортів пшениці першого-другого класу, там більше білка і менше вуглеводів. А коли макарони зроблені із дешевих сортів зерна, то там більше вуглеводів, більше макаронів, тому людина набирає вагу. Тому у нас є зерно хорошої якості, а є зерно і є те, що називається таке кормове, 4-5 клас, яке в основному йде на комбікорм. Точно так кукуруза наша, скажімо, був такий цікавий факт, на який ми навіть не знали, не звертали увагу. Коли в минулому році у квітні-травні місяці в Німеччині подорожчала чогось курятина. Почали розбиратися, чого виявляються комбікорми, якими годують, а для курятини, для тваринництва. Взагалі комбікорм – це 50-60% їх раціону і собівартості. Так. Виявляється, що комбікорм робили з української кукурудзи. Виявляється, раптом. Да. Ну, бачите, Андрію, одна справа, коли Мінагропрод каже, ми торгуємо, ми годуємо 400 мільйонів жителів землі, а інша справа, коли є конкретна країна і каже, в Єгипті у нас є проблема, да? Х'юстон у нас проблема. Чого проблема? Бо нема українського зерна, а те, яке пропонують, по-перше, такого не буває, щоб в складах лежало і чекали. А, вам не поставили, зараз ми поставимо. Як правило, на ринках працюють фьючерсні контракти. Що таке фьючерсні? Наперед. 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 Тобто, наперед, от ви зараз прийдете, скажімо, особливо до війни і скажете, я хочу купити партію олії, а вам не продадуть. Тому що вони законтрактовані на рік, два, три, а то і п'ять років наперед. Отак і великі зернотрейдери, у них контракти йдуть на рік, два, три, а то і п'ять років. Все наперед розписано. Ніхто так не сидить і не чекає. Ну, у мене тут є оця партія ячменю 5000 тонн, кому треба? Такого буває дуже рідко, коли хтось відмовився від своїх зобов'язань. Тому, коли ми повертаємося до українського зерна,
І до якості, будь ласка, поясніть, да. Будь ласка. Якість різна. Міністр, мабуть, має більше ту статистику, ніж я знаю. Я не знаю, просто немає поки що офіційної статистики, яке зерно йшло на Польщу. Чи це йшов перший, другий клас, чи це йшло товарне зерно. Зерно, яке йде в основному на комбікорми. Це четвертий, п'ятий клас. Скажімо, коли ми говоримо за ту ж саму кукурузу, я вам навів приклад Німеччини, там йшло так. Коли ми говоримо Північна Африка, там іде частина якраз на те, щоб відгодовувати, тому що курятина – це кругом дешевий, доступний, але курей треба годувати комбікормом, і тому йде. Тобто, так. Фактично, як би там би не було, українське зерно, якої якості воно б не було, воно все одно впливає на світовий ринок зерна. Я вам скажу більше, Андрій. Ці 400 мільйонів, які називали, вона була абстрактна цифра, тепер виявляється конкретно. Але мене, я не люблю і не тішуся тим, що ми продаємо українське зерно. Це погано. Я розумію, про що ви зараз кажете. Тому що нам треба виробляти макарони, як то кажуть. Тобто... Мій любимий вислів, ви правильно сказали. Я коли мені кажуть, а чого погано? Я кажу, а що ж тут хорошого? Коли ми продаємо зерно, ми продаємо сировину. А це значить, що ми сировинний придаток світової економіки. Ми повинні це зерно переробити, хоча б муку або комбікорм, а ще краще макарони. І продати макарони. Я думаю, що можливо, якраз після війни, або навіть вже під час війни, ця ситуація теж буде змінюватися. Є ще одна тема. Вона вже змінилася. Вже я буквально ще одну хвилину. Так. Знаєте, що саме цікаво? От коли ми говорили за макарони, не дуже хотіли виробники зерна цього займатися. Чому? Бо короткий термін грошей. Весною посіяли, осінь зібрали, продали і собі. Так. А виробництво – це вже довше. Але проблеми з експортом зерна привели до того, що в цьому році почали мінялася структура. Менше почали сіяти зернових, а більше олійних. Так. Соняшник, рапс і сою. Це ті культури, які переробляються тут. Звичайно, що краще продавати не насіння соняшника, а олію. Бо ми тоді на цьому заробляємо. От війна підійшла до того, що змусила, в тому числі і, можливо, я кажу, не добровільно, але примусово міняти структуру. Не було щастя, але нещастя допомогло, як кажуть. Щось таке. На жаль, це так відбувається. Є ще одна тема, яку я хотів би дуже з вами обговорити. Вона теж впливає, дуже сильно впливає на те, як ми з вами живемо. Українцям доведеться відмовитися від зарплат у конвертах, зменшити рівень тіньової зайнятості та змінити деякі податки, аби стати членом Євросоюзу. Про таке йдеться у звіті Європейської комісії. Українську сферу оподаткування оцінили на двійку. Це середній рівень підготовки, а ситуацію у сферах соцполітики та зайнятості на одиницю, тобто початковий рівень. Мовляв, є проблеми із технікою безпеки на роботі, неофіційним працевлаштуванням та низьким рівнем гендерної рівності. Пане Михайле, от тут просто, знаєте, навіть додати нема що. Тут врешті-решт і виставила нам, скажімо так, оцінку нашої роботи. За 30, більше ніж 30 років. Ну, це цілком логічно і закономірно. Знаєте, не існує рецепту, як перейти від планової економіки до ринкової. Чому у Польщі він був тоді? Україна в складі Радянського Союзу з якого року? 18-го. Але зрозуміло. Польща із 45-го. Раз. Друге. У Польщі ніколи не було 100% жорсткої централізованої планової економіки. Там була напівприватна власність в селі, там не було поголовних колгоспів, як у нас. Там були сільські, селянин був, ну скажімо так, напіввільний, на відміну від рабів у Радянському Союзі, коли колгоспники не мали паспортів і були практично закріпачені, не мали права без дозволу голови сільради. Колись без дозволу поміщика, а в радянські часи без дозволу голови колгоспу року така ситуація не було була. Паспортів просто-напросто. Розумієте? Тому, звичайно, що ми йдемо складний період перебудови радянської патерналістської держави у ринкову. І ніхто, як, знаєте, як, нема Мойсея, який би повів, як євреїв, через пустелю 40 років. Ну, скоро 40 років буде, як ми йдемо. Я думаю, що за цей час ми вже повинні вийти. В дійсності, те, що поговорять європейці, зрозуміло, і якраз перед нашим з вами ефіром, буквально півгодини, як закінчилася зустріч наша Української ради бізнесу, і були ще ми, Асоціація торгово-промислова палата, Асоціація роботодавців, Асоціація
Асоціація платників податків, велика зустріч з Данилом Гетьманцевим, головою Комітету Верховної Ради по податкам, до речі, і фінансам. Він такий лідер неформального економічного блоку. Я йому задав це питання, що в мене от буде зараз зустріч, і буде ефір, і буде таке питання розглядатися. Тому що це відповідність як європейцям, і взагалі, що робити, щоб детінізувати, це називається те, про що ми говоримо, щоб максимально було. Ну, в світі є декілька рецептів. Взагалі не існує єдиного універсального рецепту, як це зробити. Є декілька підходів, і кожна країна робить по-своєму. Ідеального варіанту немає. Ніде не люблять платити податки. Так. Податки – це розумний компроміс між громадянином і державою. Громадянин платить за те, що держава робить йому життя комфортним. А якщо компроміс нерозумний, то ми маємо те, що маємо. То маємо те, що маємо. Держава робить вид, що вона дає послуги, громадянин робить вид, що він платить. Так, так. Але ми зараз підемо з вами теоретичну дискусію, до вечора можемо. Це точно. Повернемось до наших. Так от дивіться, те, про що вони говорять, це якраз є такі основні податки, це єдиний соціальний внесок, який у нас іде. І йде податок на оплату праці. Так? Доходи фізичних осіб. Доходи фізичних осіб. Звичайно, що в радянські часи була трошки інша система. Ми формально мали безплатну медицину, знаєте, безплатну освіту, культуру, і ні за що начебто не платили. Фактично, ми платили. Фактично, держава забирала частину нашої зарплати. І, скажімо, страхової медицини в нашому понятті не було, але був соцстрах. І ви от працюєте до сих пір, на вас півтора чи скільки там відсотка ваш роботодавець 20. Відраховує. І якщо ви, не дай Бог, завтра захворієте, ви перенесете лікарняний, то вам оплатять. Звичайно, так. Це копійки, але формально держава про вас турбується. Так от, у всьому світі є страхова медицина. Ну, скажімо, якщо брати європейський варіант, так? Де ви страхуєте, в залежності від вашого рівня, вашого доходу і ваших можливостей. І коли, не дай Бог, з вами завтра із студії вас заберуть з гострим апендицитом, вам зроблять операцію, то вам не будуть писати, як у нас лікарі, у нас же формально безплатна медицина. Тому що я перед нашою зустрічю якраз говорив Миколи Федосовичем Селівоном, колишній голови Конституційного суду, коли він був у 2002 році, пробували прийняти закон про платну медицину. І тоді було, звернулася група депутатів до Конституційного суду з приводу конституційності. Може бути в Україні платна медицина чи ні? Вони написали, що так, не може, тому що в Конституції написано, що безплатно державне і комунальне медичне підприємство повинні надавати. Так от, коли б у вас була страховка, тоді б ви не платили, а за вас би платила страхова компанія. Але щоб страхової компанії заплатила, треба, щоб ви заплатили або підприємство. Значить, ці гроші повинні бути по-білому. Так. Розумієте, так? Розуміємо. Тобто, але це невеликі гроші. Це невеликі. 1,5%. Все ж таки, давайте поговоримо про глобальну. Перше. А глобально ми вертаємося з вами до ЄСВ. І тут треба розуміти, що ЄСВ, єдиний соціальний внесок, який складає 40 з копійками відсотків від фонду. 37,5. Ну, майже 40. Зараз 37,5, ну, майже 40. Але коли... І проблема полягає не в тому, що це платить людина, а що це полягає на фонд оплати праці. Тобто на роботодавця це полягає. І тут виникає дуже серйозна проблема. Та хто ж не зацікавлений платити людям зарплату? Сама людина. Бо я так іноді чую, що людина не хоче, щоб йому платили в білу зарплату, тому що у нього будуть великі податки. Ні. Насправді, це роботодавці не зацікавлені платити в білу зарплату. А от ви, коли йдете на роботу, вам роботодавець каже, я тобі буду платити 20 тисяч офіційно, чи тепер не так? Я тобі мінімум буду платити офіційно, а не офіційно решту. І люди погоджуються. Чому? Тому що таке пропонують людям. Якщо б людям це такого не пропонували, вони б не погоджувалися. Тут просто дуже важливо. А я з вами не згоден. Послухайте, Андрій. А я вам скажу чому. Тому що якби він розумів, що він, коли йде в поліклініку, як ви кажете, воно ж це все пов'язано. Слухайте, ви зараз просто кажете, про те, хочу сказати, що це від людини залежить. А я кажу, що від людини не залежить. А я зараз закінчу. Залежить. А ні, залежить. Все залежить. У нас все взаємопов'язано. Дивіться. Ви пенсію збираєтесь отримувати? Безумовно. А з чого ви будете отримувати? Солідарну, ото 8 тисяч гривень, яка вам держава буде? Напевно. Платити? Напевно. А якщо ви хочете більше отримувати, то ви повинні бути зацікавлені в тому, щоб роботодавець, щоб був недержавний пенсійний фонд, і роботодавець за вас платив. І ви, як мінімум, повинні сказати, окей, але додав туди і ще, щоб мені йшла пенсія. Ну, ви ще молодше, я трошки старше, я вже думаю, а як я буду жити на пенсії, так? Бачите, з одної сторони, правильно, у нас зависокий податок. І я сьогодні Гетьманцеву сказав, Данило Олександрович, ви вважаєте, у нас, правильно він каже, високий.
І треба понизити, я кажу. Данило Олександрович, наскільки? От давайте, ви ж головний ідеолог податкових змін. Сказав, як мінімум до 25%. Тут взагалі не дуже зрозуміло мені підхід. Тому що коли ми кажемо про податки або внески з фонду оплати праці, це полягає на роботодавці. Якщо ми хочемо, щоб в нас зарплати були білі, нам треба зробити так, щоб роботодавцю було вигідно платити білу зарплату. І тут дуже важливий момент – підхід. Якщо ми кажемо, згадуємо, наприклад, досвід цивілізованих країн Сполучені Штати, де вони просто отримують всю свою зарплату, яка в них є, так. Все, він її отримав, і далі вже він розбирається з податками, з податковою і тому подібне. Тобто він же про це, роботодавець про це не думає. Правильно, Андрій. У нас є два варіанти, як це робиться так. У світі. Є американський варіант, де, як ви кажете, підприємство нічого не платить, ви отримали, і далі ви медична страховка, так. Каску, житлові приміщення, далі це все ваше. Да? І потім там сама популярна професія – це податковий бухгалтер. Тому що там звітує безумовно. Не підприємство, а звітує фізична особа. І є європейська модель, де більше для себе бере підприємство, яке за вас. Ну, в Європі, мабуть, держава більш патерналістська, вона більше турбується, вона бере на себе функції. Ми йдемо в Європейський Союз. І ми, мабуть, більше всього, що у нас буде європейська модель. Це мені підтвердив сьогодні Гетьманцев, сказав, що ми більше всього будемо йти по цій моделі. Але що, про що говорить, коли зниження, як ви кажете? Були великі побоювання, коли в 2015 році перед цим ЄСВ був 38%. Потім, зараз я закінчу, потім його понизили до 22%. Перший рік у 2016 році був провал, мінус 100 мільярдів. Вірніше, мінус 20 мільярдів. А в 16-му році, коли вже запрацювало, дав плюс 100. Тобто, як ви кажете, от живий приклад того, що чим менше, тим простіше заплатити. Але тут повинно бути взаємне бажання і роботодавця, і працівника. Згоден з вами. Тим не менш, такого поняття, як ЄСВ, в Європі немає. Ну, дивіться. Бо є нормальні податки, є ПДВ, є податок на прибуток, є податок на виведений капітал. Ну, це платить, це зовсім до цього. Це те, що платить підприємство зі свого прибутку. Це не відноситься до людини. Саме так. Плати чому? ПДВ чи не платить поясніть, ПДВ? Поясніть, будь ласка, чому у нас така система, концепція, що фактично роботодавець, він, давайте так, держава обкладає заробітну плату людини два рази. Спочатку вона обкладає її, коли людина платить свій податок зі своїх доходів, а потім з такого ж самого доходу ще сплачує роботодавець. Одна і та ж сама сума обкладається два рази. Тому що у нас перехідна держава від планової до ринкової. Ну так, звісно, що вона саме тому поставила нам одиницю і двійку. О, тому що у нас одночасно з вами існує фонд соціального страхування, коли ви лікарняні туди пред'являєте, так? І є страхова медицина з приватними. І ви, по логіці речей, можете зараз піти і сказати бухгалтерію, не утримуйте з мене 1,5% на фонд соціального страхування, я не буду. Але, кажуть, але це не вплине на ситуацію 1,5%. Чому не вплине? Ну тому що 1,5% не впливає ви на знаєте, ситуацію. Скільки, так само, 35. Скільки грошей у фонді соціального страхування? Знаю. Скільки крадуть? Знаю. Питання не в тому. Питання, що якщо ми і далі будемо гратися, закривати очі на елементарні речі, такі як на ЄСВ, що ЄСВ, він насправді обкладає одну і ту ж саму суму, тобто дохід людини два рази, ми і будемо мати таку ситуацію. І це не є податкова реформа. Ось в чому проблема. Так, податкову реформу ніхто не збирається робити. Але, як каже Гетьманцев, у нас хороше податкове законодавство, ми просто адаптуємо його до європейських норм. Двійку поставили за таким законодавством. Ну, двійка – це поняття відносне. Але в Європі теж, я вам скажу, не все добре. Згоден. Але тим не менш, дивіться, попри ті всі проблеми, які зараз існують, до 60% українських роботодавців готові підвищувати зарплати у 2023 році, залежно від кваліфікації співробітників. Про це свідчать результати опитувань на ринку праці. Відтак, найбільш значний ріст заробітної плати передбачається у галузях, що мають важливе значення для відновлення країни. Зокрема, у медичній, енергетичній, будівельній, аграрній галузях та військово-промисловому комплексі. Експерти ринку праці передбачають, що зарплати будуть підвищуватись нерівномірно. При цьому співробітники, від яких залежить робота підприємства, можуть очікувати значного підвищення зарплати. Тут теж дуже цікавий момент. Це те, що велика кількість українців, ну, принаймні, ми можемо казати про жінок, які поїхали з країни, які теж працювали на українських підприємствах, і вони зробили таку собі, ну, не те, щоб можна сказати, дірку на ринку праці, але тим не менш, жіночих рук
вибачте мене за такі слова, не дістає нашої української економіки. І це теж може, коли вони зараз там знаходяться, може створювати певну навіть не конкуренцію серед людей, які працюють, а конкуренцію серед роботодавців. І вони можуть битися за цих людей. Я сказав би, це, скоріше, дефіцит роботи. Може підвищувати заробітну плату. Але, наскільки, якщо ми починали з вами говорити про наше українське зерно, яке саме по собі дешеве, чому? Тому що дешева собівартість його виготовлення. А чого воно дешеве? Тому що у нас дешева земля, тому що у нас дешевий робочий труд за виготовлення, за виробництво такого зерна. І якщо ми прагнемо в Євросоюз, то нам доведеться піднімати все, не тільки ціни споживчі, а перш за все, нам доведеться піднімати, з чого складаються ці ціни. Бо не можна підняти просто. Тепер це зерно буде коштувати стільки, не вкладаючи туди новий труд. Я б не робив, не зводив би тільки це до економічних моментів. Це проблема не нова. У нас вже, ви пам'ятаєте, відток робочої сили був останні 2 роки дуже активно перед війною. І на сполох роботодавці вже починали би тоді, тому що робочі, при тому спеціальності, які найбільш востребовані, їхали так, туди. Виїхали. А з іншої сторони, ми от із асоціації «Укрліхпрома», Тетяною Завід, керівником асоціації, якось брали, аналізували. І вона мені навела такі цікаві цифри. Переманюють у Польщу особливо, в Німеччину, українських швей. Так? Тобто не просто дівчина, яка вже попрацювала, яка, як вона каже, стіжку може пряму зробити. Переманювали, давали зарплату, і здавалося, що там воно так виглядає гарно, зарплата 1,5-2 рази більше, ніж в Україні. Але якщо порахувати витрати, людина, яка поїхала, яка живе, проживання, харчування, інше, то воно виходило один на один те, що в Україні. І їм казали, що дивіться, чого ж ви їдете? По великому підсумку, ви там, якщо розібратися, у сухому залишку у вас буде те саме, що тут. Але психологічно людині здається, що там краще, хоча є спеціальності, де й більше давали. Тому ми вже, якщо говорити за ринок праці, ми вже розуміємо, що ми знаходимося в європейській спільноті, де йде конкуренція. Для мене було відкриття, коли в Лондоні офіціант виявився із Франції, з півночі. Я кажу, а тебе чого занесло? А він каже, тут в Англії платять більше. Тобто вільний рух людей, капіталів, і товарів – це 3 принципи, на яких побудований Євросоюз. І от вільний рух людей, ми цим нічого не зробимо. Ми можемо зробити тільки чим? Запропонувати кращі умови. І економічні, і культурні, і моральні, і фінансові – все разом. І дефіцит буде, я б навіть не робив проблему з жінками. Жінками тут простіше. А от що робити з відсутністю чоловіків, частина з них на фронті, притому велика, а частина лишилася там у Європі, яка продовжує працювати, підтримує, отут у нас після війни буде. Тому що що відбудовувати прийдеться. А відбудовувати треба робочі чоловічі руки, розумовно, не жіночі. Жіночі, скажімо, все-таки є великий шанс, що після війни вони повернуться, жінки. Скоріше, питання стоїть, от у Польщі відкрили 10 тисяч, кажучи по нашому, ФОПів українців. 10 тисяч. Велика цифра. І з них по опитуванню 60% вагається, чи повернуться вони в Україну. І давайте чесно говорити, якщо людина там відкрила свій бізнес і бізнес іде, то при всій патріотичності, при всій ностальгії навряд чи вона приїде. У нас буде виклик, і ми зараз дуже активно обговорюємо, от у нас була велика зустріч з Дмитром Наталухою, головою Комітету економічної політики, про те, що нам запропонувати після війни, як нам зробити ситуацію таку, щоб люди хотіли повернутися. Оце от буде питання. Тому, а, до речі, це ж має бути комплексне рішення. Абсолютно. От як ми з вами дискусію вели по білим-чорним, питання ж не тільки податки, питання в тому, що, як ми говорили, да, людина повинна бути зацікавлена, розуміти, що пенсію їй не заплатить держава, вона повинна вже сьогодні відкладати. Що медицину їй не заплатить держава, вона повинна сьогодні думати. І багато речей. Так і тут. Це повинна бути не тільки зарплата. Це повинні бути такі умови, при які людина кине все і повернеться. Так що тут поки що роботи не початий край. Ну і будемо дивно сподіватися, що ця робота вже починає. Вона вже почалася. І тут поки що багато дискусій. Є прем'єрська програма. Ми в УРБ відпрацьовуємо. Позавчора була дискусія теж така велика із нашими країнами-донорами. А з іншої сторони, бачите, ми для європейців дуже непростий партнер. Чому? Чому? Тому що, як сказати, ми занадто великий шмат для того, щоб вони нас перетравили.
Ми – це як дві Польщі, так? Виходить, якщо взяти по обсягам, по розмірам. Це 6 Угорщин, це 3 Румунії. От історія з зерном про що показала? Що коли завтра з європейцями вводиться зона безмитної вільної торгівлі і дешеве українське зерно приходить у європейську... І не тільки зерно. І не тільки зерно. Розумієте, чим це закінчується? Да? Вони і так там оцей ринок вибудовують дуже тендітно, дуже багато. Але це для нас тоді загрози. Слухайте, ми зараз кажемо про те, що ми будемо інтегруватися в Європейський Союз. Ми кажемо, що для нас це єдиний шлях. І тут раптом Євросоюз побачив, що Україна може бути загрозою для них. А вони це бачать давно. А ви думаєте... А як тоді вирішувати? Ви ніколи не задумалися, Андрію, чого ми досі не в Євросоюзі? Чого ми досі не в Євросоюзі? Ну, слухайте, стосовно зерна, нам буквально 10 років постійно розповідали, що у нас погане зерно. Виявилося, що не просто питання, не погане. Питання не в погане зерно. Питання в тому, що ви розумієте, завтра українська металургія буде мати надію відновитися. І багато дуже таких позицій. Причому не просто відновиться, а після війни відновиться в кращому стані, звичайно. Тому що то було звичайні старі, радянські. Я задаю питання, спілкуюсь з металургом, кажу, так буде Азовсталь відновлюватися? Вони кажуть, звичайно, що ні. Ніхто її відновлювати не буде, бо в тому виді, як вона була, вона нікому не треба. А те, що буде побудовано, це буде конкурентний повністю. Ви розумієте, тому ми, чому у нас, не, так сказати, політично нам кажуть так, а економічно, я вам скажу, що буде. З точки зору, як це було з іншими країнами. У них кругом чітко, жорстко регламентовано, скільки ви можете чого виробити. І от буде план до двору, образно кажучи, що ми можемо виробити і випустити скільки-то зерна, скільки-то металу, скільки-то одягу. А варіант такий, ну я тут, пацани, приїхав до вас купити. Зачекайте. У них це працює трошки інакше. Їм кажуть, значить, ваші фермери в цьому році мають вигодувати от стільки. Ти кажуть, добре, але ж ми робимо більше. От добре, вам ось вам компенсація. От вам компенсація, так? Да? Тобто, якщо у нас буде така ж система працювати, то будь ласка. Ні, у нас просто... Як вам сказати, люди до кінця цього не розуміють, але потім ви це скажуть, не треба більше. Не треба більше. Ось вам компенсація. Бо якщо ви більше буде повторення польського, так нам простіше вам видати 100 мільйонів євро, ви там роздайте фермерам, хай він більше не сіють. А по нашим планам, от дивіться, як в минулому році була посуха, так? Дунай обмілів, Вісла обміліла, не врожай. О, давайте ваше, чого масло, ми військовий рік, в минулому році на 24% наростили експорт вершкового масла в Польщу, а Польща для нас це двері у європейські. Під час війни, да? А тому що там були проблеми. Але ж це воно кожного року коливається. Якщо така буде система компенсації і механізм регулювання такого процесу, то я не думаю, що наші уявляєте, фермери... Наскільки це психологічно людям буде складно? Насіяти в цьому році? Да. Знаєте, я з таким коли людям кажуть, не можна. Але якраз це і є правильна планова економіка. Ну от на півдні дуже часто бувають такі проблеми. Не знаю, ви напевно знаєте, в буджарських наших степях, Бессарабія, це південь Одеської області, коли всі чомусь в цьому році вирішили посіяти цибулю. І це було скажу, чого? Тільки. Бо в минулому році був не врожай. Не було. Капуста був не врожай, ціна отак вилетіла, через рік насіяли фермери так, а потім дзвонять, тут 3 тони капусти, поможи кудись продати. Такому і це ж правильна планова економіка. Це не планова економіка. Це невидима рука ринку працює, як казав Адам Сміт. Хай би вона так називалася. Єдине, що якщо ми будемо працювати по такому принципу, нічого поганого тут нема. Це всі будуть але зі це своїм зиском. Тоді ви як фермер хочете отримати субсидії, ви тоді повинні взяти на себе добровільне зобов'язання, підписати угоду і, так як в радянські часи колгоспам доводили план, так, по суті, буде. Давайте так говорити, європейська бюрократія, десь так вона і працює. Так і працює. І саме тому зірвати, це працює. Щоб не зірвати ринок, щоб не вийшло так, як 30 мільйонів зернових поляки виробили, а 3 мільйона завезли українці. 10%. Вони не просто зірвали ринок, вони його поклали. Але треба теж розуміти, що український ринок – це не тільки те, що ми можемо постачати в Європу, це ще й споживати. Для європейців український ринок... Для нас інша загроза. Інша загроза, згоден з вами. Я просто до того, що по великому рахунку ми зможемо... Ну, зараз випрацьовуються якісь нові системи і нашої комунікації з Європейським Союзом. Тому що війна, вона змусила прямо зараз вирішувати проблеми. Прямо зараз. От, наприклад, фактично зараз відбулося тестування вільного ринку, вільних кордонів. Ось, побачили. Не можна так не робити. Можна. Не можна. Не можна. Так, не можна.
Ну що ж, будемо рухатися далі. Чому Росія не полишає спроб дестабілізувати ситуацію у Молдові? Як для цього Кремль залучає хакерів? Куди цього разу Москва планує завдати нові кібератаки? Про це сьогодні в огляді преси у 17:30. Ну а далі з добіркою інформації на цю годину вже готова включитися до нас, в нашу студію прийти, фізично прийти Валерія Коломієць. Дякую. Болото не перепона для ЗСУ. Російська пропаганда перебільшує вплив негоди на очікуваний контрнаступ України. Про це йдеться в останньому звіті Головного управління розвідки Великої Британії. Нині вологий ґрунт і болота насправді ускладнюють ведення бойових дій. Утім, росіяни, кажуть аналітики, цю тему явно роздувають на своїх онлайн-ресурсах. Британські розвідники певні, інформаційна операція РФ спрямована на те, аби хоч якось підвищити моральний дух росіян і навпаки – деморалізувати українців. Проте виправдовувати власне безсилля погодою окупанти довго не зможуть. Вже найближчими тижнями, як прогнозує розвідка, стан ґрунтів із точки зору військових операцій значно покращиться. Наздогнала кара. Затримано двох надзвичайників, які допомагали окупантам на Київщині ще на початку повномасштабного вторгнення. Зрадниками виявились двоє посадовців 41-ї державної пожежно-рятувальної частини в селищі Іванків. Як повідомляє СБУ, під час окупації в березні минулого року вони добровільно перейшли на сторону рашистів і за їхньою вказівкою підпалили пожежну частину. Тих же, хто намагався загасити вогонь, вони здали загарбникам. Трьох людей потім викрали і катували, зливали зрадники окупантам і персональні дані учасників руху опору. Аби викрити зловмисників, слідству особисто допомагав міністр внутрішніх справ. Нині обох затриманих за державну зраду помістили під варту. До мурах. Японська співачка виконала гімн ОУН. Відеозапис її виступу опублікували в соцмережах. Пісня «Зродились ми великої години» також відома як марш українських націоналістів. Вона є офіційним гімном ЗСУ. Ще додам, що японська вокалістка Оно Акі нерідно виконувала українські пісні, виступала в Україні свого часу, навіть випустила збірку пісень молитов про мир в Україні. Щодо валюти. Сьогодні долар, за даними сайту Мінфін, можна обміняти в середньому за 38 гривень 12 копійок. Євро в обмінниках 41,58, а польське злоті 8 гривень 90 копійок. За даними консалтингової групи А95, за літр 95-го бензину доведеться викласти 46 гривень 62 копійки. За дизель 60,09, а автогаз від учора без змін. Коштує 21 гривню 75 копійок. І до погоди в Україні. За даними Укргідромедцентру, у суботу, 22 квітня, у центрі країни та на сході буде хмарно і подекуди дощ. Температура в столиці в день прогріється до 16 градусів тепла, вночі буде прохолодніше до 4 градусів вище нуля. В українській Керчі дощитиме в день до плюс 13, вночі в межах від 8 до 10 тепла. У тимчасово окупованому Маріуполі 11-13 в день, вночі від 8 до 10 тепла. Ось така добірка інформації на цю мить. Поки що в мене все, але наша аналітична служба працює невпинно, бо я вже, бачиш, поспішаю до них повертатись, щоб повернутись і до тебе, і до глядачів з новою добіркою, бо нам ще є про що говорити. Ну що ж, тоді чекаємо на нову добірку. Валерій Коломієць, а ми тим часом будемо рухатися далі. І далі рухаємося до дуже цікавої і місцями навіть дивної теми. Вчора у російському Бєлгороді стався вибух. На дорозі з'явилася вирва радіусом 20 метрів. Пошкоджено кілька автомобілів і 4 квартири багатоквартирного будинку. Дві людини постраждали. Одна із них була госпіталізована з черепно-мозковою травмою. За даними місцевих телеграм-каналів, одній із квартир виявлено осколки снаряда, мешканців евакуювали. Ну, тут просто нету пол улиці. Там, короче, метра по три, наверное.
бордюри валяються, треш. Далі про це детальніше поговоримо з Іваном Якубцем, військовим експертом. Пане Іване, вітаю. Ви з нами? Да, я з вами, я бачу вас і чую. Дуже добре. Пане Іване, ви, напевне, бачили це відео, і причому вже в кількох ракурсах воно вже є в мережі, і як цей снаряд, чи що там було, падає в землю, він трошки, нічого не відбувається, навіть машини їздять по дорозі, а потім це все вибухає. Що це було, на що це схоже? Це схоже на 500-кілограмову бомбу, яку вони навчили літати. Тобто вони зараз проводять таку ж саму роботу щодо модернізації своїх боєприпасів авіаційних. Значить, прилаштовують на бомби авіаційні, які скидають звичайним способом з літаків, прилаштовують відповідне обладнання, яке дозволяє цій бомбі планувати з певної відстані на 40, або навіть є такі дані, що до 70 кілометрів дальності. От саме така бомба і була на цьому літакові, який летів з боку України для того, щоб нанести удар по нашим містам або по нашій інфраструктурі. З боку Росії мало на увазі. За все, враховуючи те, що цей напрямок, який був Білгород, да, це більш за все десь в районі Харків, мабуть, десь так. Тому, безумовно, це свідчить про те, що вони спішать достатовувати такі сили і засоби. І вони ще в них сирі, тому і оця бомба відвалилася під час польоту і таким чином спланувала і вдарила. Вона пробиває бомбу, ця спочатку рушить певні, пролом робить, або от як тут війшла в землю, а потім вже вибухає. Це спеціально зроблено бомби такі, які будуть для того, щоб їх можна було руйнувати інфраструктуру, аеродромні смуги, дороги, залізничні шляхи. Мости і таке інше. Тобто спеціально дробно, щоб вона підривалася не одразу, коли торкається землі, а вже коли заглиблюється. Зрозуміло. Пане Іване, а чи вам не здається, що бомба, яка важила 500 кілограмів, півтони, що вона мала б залишити більше руйнувань після себе, ніж ті, що ми побачили? Бо, як повідомляється, лише одна людина шпиталізована з черепно-мозковою травмою. Бомба попала на дорогу. Ви бачили, там біля стоянки автомобілів і на дорогу. Пошкоджено автомобіль, який приїжджав. Мабуть, там людини постраждали. А також знищені декілька автомобілів на стоянці. Ну, може, це не 500 кілограмів, а може 250 кілограмів. Мені важко сказати, тому що я вирву не бачу. От, вирву нам не показали, на жаль. Ну, а що то... Ні, ну, я хочу вам сказати, що це... Це, безумовно, може бути і 500-кілограмова. Так, а чого ж тоді вона не так вибухнула, як мала вибухнути? Просто ж ми же бачимо, і як відбувається це бомбардування, коли росіяни роблять, що вони залишають, будинки просто зносять під нуль. Тому що попадає в будинок всередину, проламує поверхи, але не підривається, а вже підривається, коли вона очутилася всередині, розумієте? Тому і вибух міцніший, і більше враження. А тут вона... вирвала кусок землі, і все вийшло в повітря. Тобто нема тої руйнівної сили в цій бомбі. Я думаю так, це моє бачення. Може, я помиляюсь, але на мій погляд, враховуючи міцність підриву, які показали оцю от вирву, що зараз бачимо ми, то там 250-500 кілограм, не менше. А скажіть, будь ласка, як вона взагалі могла відірватися від літака? Це треба питати наших спеціалістів, технологів, техніків авіаційних. Але відповідно до тої інформації, яку ми отримали, що заголосило Міністерство оборони Росії, то там, бачите, яка вирва? Так, значить, так. То можна сказати те, що недосконала розробка ще. Має певні, от зараз буде видно, дивіться, як. Вони колона йде, і вона падає там, де білий автомобіль на стоянці, там,
на відкриту площадку. Практично. Бачите, вона впала, і навіть автомобілі поїхали. Вони далі поїхали. Тобто їх не засмутило те, що впала якась там якийсь предмет впав. Тобто їх це ніяк не засмутило. Вони продовжили рух, і потім це вибухнуло. Таке враження, що це була непомітна якась штука така. Вона помітна, просто швидкість, ми не помічаємо за швидкість її. Може, ракета, ви хочете сказати, але мені важко сказати. Да, то не 500 кілограмів, я помилив. Зараз тут було чітко видно, що то не 500. Але справа в чому? В тому, що такі питання визначити з такої відстані, як ми зараз бачимо, не дуже і добре. Але от на що зазначає, що вибухнуло не одразу, це якраз таким чином діють ці так звані КАБи, тобто керовані боєприпаси. Бетонобойні бомби, бомби для руйнації різних будівель, підземних сховищ, аеродромів, зльотних смуг на аеродромах, залізничних колій. Шляхів автомобільних, мостів, вони саме рвуться таким чином з затримкою. І давайте наостанок, будь ласка, ще треба пояснити нашим глядачам такий важливий момент, що це за керовані бомби. Тобто це звичайний боєприпас, звичайна бомба, якою збрасують, скидують саме з бомбардувальника, до неї, умовно кажучи, приліплюють такі собі такі крила, і вона може планувати десь на відстань до 70 кілометрів. Вірно? Західні зразки так і планують до 70. Росіяни оголосили, що в них є до 40, і вони вже використовували такі бомби на передній фронті. Тобто дає їм, пане Іване, це дає можливість скидувати бомби на свої території, і потім ця бомба має долетіти вже до України. Так, ви правильно кажете. Літак летить кілометрів за 10 до лінії зіткнення з нами, а може за 20 кілометрів. Як наші ПВО достають, які там чатують їх на фронті. Вони знають дальність, до якої наші ПВО достають. От цієї дальності вони кидають цю бомбу, вона долітає певну кількість кілометрів спочатку над своєю територією, а потім і по нашій території наноситься удар. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, пане Іване, за інформацію. Іван Якубець, військовий експерт, зараз був з нами на прямому зв'язку. Повертаємося до студії. Єдине, що я хотів би додати, якщо можливо, свою версію, чому таке могло статися. Ви ж знаєте, що Україні вже передали врешті-решт Петріоти. І ми знаємо, що Петріот може збивати літаки на відстані до 150 кілометрів. І, можливо, російський пілот, він скинув бомбу не на відстані там 40 чи 30 кілометрів від кордону з Україною, а значно довше, побоявшись летіти ближче, тому що може боявся, що його зб'є той Петріот. І скинув її значно ближче до Білгорода, а не до українського кордону. Ось таке і сталося. Але це моя версія. Я не військовий експерт. Пан Іван Якубець зараз був з нами, військовий експерт. Повертаємося до студії і говоримо про те, що відбувається прямо зараз. А прямо зараз іде війна, і після війни величезна кількість руйнувань, які ці руйнування після нашої перемоги доведеться нам ліквідовувати і відбудовувати нашу Україну. 2021 рік. Бахмут відзначає 450 років із дня заснування. До повномасштабного вторгнення це процвітаюче місто на Донеччині. Тут розвинута інфраструктура, один із найбільших заводів ігристих він у Східної Європи та тисячі троянд. Попри близькість до фронту, у Бахмуті до 2022 року мирно проживало 70 тисяч людей. У 23-му році Бахмут – це місто руїни. Тут ні на хвилину не стихають обстріли, а довкола жодної вцілілої будівлі. І так росіяни вчиняють щодо кожного українського міста, яким їм не вдається взяти під свій контроль. Окупанти майже вщент зруйнували Рубіжне, Сєвєродонецьк, Солідар, Попасну, Мар'їнку, Вугледар, Волноваху. Тих чи інших руйнувань внаслідок російської агресії зазнали міста не тільки на сході України, але і на півдні, на півночі. У Світовому банку підрахували, після воєнна відбудова України коштуватиме 500-600 мільярдів євро. Утім, це далеко не кінцева цифра, оскільки війна продовжується. Український уряд вже сьогодні активно шукає та залучає іноземні інвестиції у відновленні цивільної інфраструктури. До прикладу, днями Міністерство розвитку
розвитку Німеччини заявило, що надасть додаткові 111 мільйонів євро на відбудову України. Кошти спрямують на житло для переселенців та ремонт і оснащення дитсадків, шкіл та лікарень. Загалом інтерес до участі у відбудові України виявили майже три десятки країн. Так, з відновленням Донецької області обіцяють допомогти Польща, Італія та Греція, Луганської, Чехія, Швеція та Фінляндія, Київської, Велика Британія та Литва. Шефство над Чернігівщиною планує взяти Франція, Латвія та Німеччина. Над Запоріжщиною – Австрія, над Сумщиною – Канада. Ми дякуємо нашим союзникам та нашим партнерам у відбудову України і вже намагаємося зрозуміти, як воно буде ця відбудова відбуватися. Михайло Непран, нагадаю, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Давайте так, наше сподівання і наш план. Багато говорили, і зараз говорять про так званий план Маршала, план Маршала 2.0, 2, як він там план буде називатися. План Лугану називають різні. Саме так. Як би це не було, це якийсь план, який має бути написаний на папері і узгоджений зі всіма структурами, міжнародними організаціями, і він має бути презентований українцям. Тобто, що ми врешті відбудовуємо? Тому що багато кажуть, відбудовувати стару радянську Україну ні у кого нема бажання. Її неможливо відбудувати. Так. От те, що ми з вами говорили з приводу Азовсталі, так, якщо отак дивитися, знаєте, як мені сказали металурги, а вже немає необхідності будувати металургійні заводи, скажімо, як тоді. Отут от руда, отут вугілля, а отут посередині завод, привезли, зварили і продали. Да? Що тепер технології, що можна металургійний завод побудувати у Львівській області, там, де немає. В дійсності, на сьогодні є декілька таких, ну, скажімо так, концептуальних ідей, які розбудовувати. Остаточного плану нема, і поки що йдуть дуже багато дискусій. Це, з одної сторони, добре. Гірше було б, якби не було дискусій, всі сиділи і чогось чекали. Але ми, з одної сторони, самі для себе повинні усвідомити, що ми хочемо. Ми хочемо процвітаючу, успішну державу. Але ми повинні розуміти, що ми ж не живемо самі по собі. Так, у такому українському хуторці, отут Європа, отут дорога, отут ми. Так? Ми вже війшли в велику геополітику, хочемо цього чи не хочемо. І от історія із цим зерном це якраз і показала. От українська карта, та вона буде і в Німеччині розігрувати, і в Франції, і в Сполучених Штатах на виборах президентських буде активно українська карта. Ми ще про себе почуємо дуже багато різного, і хорошого, і поганого. Треба до цього бути готовим і не кричати зрада. Але повертаючись до плану. До кінця, як я бачу, на сьогодні все це на рівні деяких таких концепцій. Всі розуміють, що ми, скоріше всього, у світовій економіці аграрно-індустріальна держава. Що ми, в першу чергу, цікаві в силу нашого клімату, наших природних умов і наших можливостей. Тим більше клімат міняється, іде глобальне потепління. І минулому році перший раз за всю історію України два врожаї овочів зібрали на півдні Одеської області, як ви кажете, так? Тобто нам, як кажуть, сам Бог велів це займатися. Відносно промисловості, тут іде складніше, що випускати, для кого випускати і як випускати. У нас є великий шанс перетягнути на себе ті виробництва, які, наприклад, автомобільні гіганти закрили в Росії. Те ж саме Рено, яке випускало в Москві, тепер Москвич замість Рено випускається. Те ж саме BMW. Американці, наприклад, вклали гроші, є в Узбекистані виробництво General Motors випускає і закриває Центральну Азію. Зрозуміло, так? У нас зараз на Закарпатті навіть продовжує працювати Шкода. Я недавно з одним топ-менеджером говорив, він каже, випускає. Небагато, 400 машин тільки випустили, але конвейер не зупинили. У нас електротехнічний кластер на Закарпатті і Львівській області, в районі кордону державного, який забезпечує весь автотранспортний, якісь автомобільну промисловість Європи електротехнічними засобами. Тобто, отут є для нас, але для того, що треба зробити для того, щоб вони прийшли? Тому що те, що кажуть європейці, відбудують дитячі садки, житло, лікарні, це добре. Але ви розумієте, коли не буде рядом роботи, ніхто нікому буде жити у цих квартирах. Тобто, неабиякої роботи. Робота має, щоб ще нормальний дохід приносила. Так, тому що, наприклад, як народ каже, треба відновити. Окей, побудували. Є от Туреччині. Там є декілька, називається, міста-примари, коли побудували, а там ніхто не живе, бо рядом немає інфраструктури. Ну, прорахувалися. Так і ми. Для початку треба зрозуміти до кінця, що ми хочемо. Поки що це йдуть такі цікаві дискусії, і у нас з вами, Андрій, є можливість це включитися. Наприклад, таким чином? Висловити свою позицію.
донести. Ви ж, як кажуть, кумир мільйонів. Можете виступити і сказати, гетьман це пропонує не то. Давайте робити отак. Я жартую, а в дійсності зараз якраз от йде. Безумовно, ми повинні консультуватися з нашими європейськими партнерами. Колись хтось скаже, а там українців розглядають. Дивіться, ми стаємо частиною великого європейського ринку, де установлені правила гри. Ми хочемо продавати український шоколад, але ми розуміємо, що, от ми з вами говорили, європейський зона вільної торгівлі, це ж дорога в два кінці. Не тільки ми, а й до нас. У нас, поки я завжди кажу нашим виробникам продуктів харчування, нашим фармацевтам, у вас зараз благодатний період, тому що низька купівельна спроможність населення України. Як тільки наша зарплата буде 1,5-2 тисячі доларів чи євро, ми моментально станемо цікаві для великих торгових мереж і великих виробників. Коли б українця буде можливість купувати Рошен, АВК або бельгійський шоколад, отут вам прийдеться з ними конкурувати. А в тих можливості більше. Метро, якщо ви зайдете, у них ціна завжди трошки нижча, ніж торгових мереж. У них є можливість впливати на ціну пив. А як вони заходили, коли вони нижче собі вартості продавали? Розумієте? Ну, просто дивіться, якщо ми кажемо про відновлення нашої економіки, взагалі про відновлення країни, відбудову країни, чому важливий концепт, яку саме країну ми хочемо побудувати? Чому в даному випадку всі кажуть, зачекайте, відбудова – це не відбудувати дитячі садочки, відбудова – це зрозуміти, яка, це якою місце є країна. Так. Якщо ми сьогодні кажемо, це аграрна індустріальна країна, так. А чого ви не кажете, високотехнологічна країна тоді? А що ви вкладаєте слово високотехнологічна? Ну, наприклад, те, що зараз виробляють ну, там, велику додану вартість. А сільське господарство з високими технологіями, науково-ємними технологіями. У нас це нема добре? Такого зараз. А чого нема? Тому що ми поки що нам вигідно було просто продавати звичайне зерно. Так ми говоримо тоді вже про різні речі. Коли ми говоримо технології, це коли раніше посіяли, верніше зорали, гнойку кинули, зерно кинули, воно виросло, зібрали. А тепер ви берете елітне зерно, ви його обробляєте, ви підгодовуєте, розумієте? Дивіться. Давайте ми говорити так. Ми говоримо те, про що ви хочете сказати, я розумію, це наше місце в ринку європейському і світовому. Так. Нам на сьогодні вже так склалося, що ми годівниця, та? І не Європи. В Європі без нас все добре, там ніхто не голодає. Виявляється світу. Да, виявляється наші ринки, коли мені кажуть, а от Чехія, Словаччина, все пропало. Куди? Да нічого не пропало. Звичайно, неприємно, що нас туди не пускають, але не критично. Наші ринки – це Північна Африка, Близький, Середній Схід, Екваторіальна Африка. Ото наші ринки. От буде трагедія, як нас туди не пустять. Бо сюди 3 мільйони тонн, а 25 мільйонів ми по ООНовській програмі через Чорноморські порти пішли зовсім інші країни. 3 мільйони і 25 мільйонів. Правда різниця? Ну, безумовно, так і є. І якщо таким чином ми і далі будемо робити, то тоді що ми будемо запускати сюди від Європи, які технології будемо запускати і, безумовно, що ми збираємося тут побудувати. Тому що можна так іти. Ми продаємо умовно в Африку одне, а Європа нам постачає автівки. Ну, так сталося, ну, не можемо ми зробити чомусь свою автівку. Ну, я не знаю, ну, прокляте місце чи щось таке. Ну, незрозуміло. А знаєте, я вам скажу, був такий цікавий момент. Я пам'ятаю, як в році 93-му, тоді ще Міністерство промисловості презентувало на засіданні колегії Мінекономіки національну програму «Український автомобіль, український трактор і український комбайн». Угу. Ну, ми не конкурентні здатні. Чому? Тому що радянська технологія і радянські механізми, ну, трактори, автомобілі, які випускалися, вони були неконкурентними. Давайте називати речі своїми саме так. Що таке «Жигулі»? Це «Фіат» 76-го року. Це точно. Але повернемось до того. Яке наше місце? Беремо. Ми повинні забезпечити продуктове харчування. Трактори треба? Треба. Ми можемо по технології фордовські випускати в Україні? Теоретично. А чого теоретично? Можемо. Ми можемо касовський комбайн випускати в Запоріжжі чи в цьому? Можемо. Ми, це машинобудування? Машинобудування, безумовно. Коли ми робимо і тут же його... Зрозуміло. Тобто, якщо Україна аграрна держава, це не означає, що ми просто граємо, знаєте, руками. Ні, так. Це має бути теж високі технології. І це може бути принципом відбудови в тому Абсолютно. Числі. Тому що для цього треба забезпечити саме так. В тому числі і промислове переробництво. Пане Михайле, я вам насправді дуже дякую за розмову. Ми разом намагалися розібратися у важливих питаннях. Михайло Непран, перший віце-президент торгово-промислової палати, зараз був у нас у студії. Ну,